партійність із користю для тіла. Юних регіоналів улещують знижками на розважальні заходи. Так молодіжна організація партії регіонів заманює до своїх лав нових членів. Члени будуть задоволені, обіцяють у партії, наприклад, еротичним масажем зі знижкою. Також серед вигод, викладених на офіційному сайті білоблакитних молодят, дисконтні пропозиції на ряд послуг та товарів. Сьогодні молодий регіонал, наприклад, на все літо міг виняти готель в Одесі дешевше на 54%. Приблизно такі ж самі знижки і на вечірю пропонувалися у одному з дорогих ресторанів столиці.